Угоду про співпрацю на 2012 рік підписали Івано-Франківська ОДА та дирекція нафтопереробної компанії «Лукойл». Умови договору передбачають інвестиції для Калужського заводу «Карпатнафтохім», а також матеріальну підтримку соціальної складової Прикарпаття. Зокрема, інвестори мають намір фінансувати модернізацію дитячої спортивної інфраструктури. Понад 3 мільйони гривень виділено на розвиток обласного дитячо-юнацького хокею. Окрім цього, менеджмент «Карпатнафтохіму» інвестує кошти у розвиток матеріально-технічної бази інших обласних підліткових клубів. Що стосується Івано-Франківська, то інвестори планують відремонтувати спортивну залу міської ЗОШ номер 3 та надати матеріальну підтримку облмуздрамтеатру. Загалом, згідно з угодою, на соціальні витрати Прикарпаття отримає понад 7 мільйонів гривень. Ремонт після пожежі концертного залу в місті Калуша, не ремонт, а завершення ремонту будинку культури міста Калуша 1,5 мільйона гривень. Нормально буде? Нормально. Фінансування місцевих потреб рад міста Калуш і Калузького району, це сільських рад, дещо кому, яку надати матеріальну допомогу. Ще 300 тисяч. Ми хорошо розуміємо, що для Калуша достатньо важливо. Ми добре розуміємо, що для Калуша достатньо важлива соціальна складова. Ми будемо допомагати школі, ми будемо допомагати професійній освіті у Івано-Франківській області, в Калуші. Це частина нашого бізнесу, це наші люди. Це часть нашого бізнесу, а це наші люди.